Я рада представити нашим телеглядачам скульптора, автора багатьох пам'ятників, монументально-декоративних композицій та меморіальних дощок в місті Миколаєві та області Віктора Макушина, а також начальника управління з питань культури та збереження культурної спадщини Миколаївської міської ради Юрія Любарова. Вітаємо вас! Доброго ранку! Сьогодні поговоримо про хлопчика з бичками. Ця скульптура стала відома вже за декілька днів на Миколаївщині, і всі бажають сфотографуватися, підійти. Дійсно, всі кажуть, наскільки місто прикрасилася ця скульптура, стала новою фотозоною і улюбленою серед містян. Розкажіть, будь ласка, про ідею її створення. Ну, в двох словах можу сказати, що ця ідея була зародена, так сказати, в сознанні Ірини Николаївни Кабашиной. Вот, которая как бы обратилась ко мне с идеей сделать скульптуру рыбе, бычку, просто, ну, как на пример того, какая стоит в городе Берденске. Вот. Но как бы мне, как художнику, было интересно сделать что-то свое, потому что я не люблю повторять чужие идеи. Поэтому я разработал несколько вариантов своих композиций. Вот, и одна из этих композиций была как бы выбрана самая удачная, и уже по последнему варианту как бы уже потом развивалось дальше события. Но просто это было 3 года назад, и вот наконец в этом году, благодаря усилиям городского головы, депутатского корпуса, многих людей замечательных, это и Вадим Ильич Гулер, и сидящий рядом со мной начальник управления культуры городского Юрий Васильевич Рубаров, участвовали в воплощении этого проекта в жизнь. Вот, поэтому вот примерно такой вот. Від одного великого, від однієї великої Рими ми прийшли до хлопчика з бичками. Чому саме цей образ і яку, можливо, символіку він несе для миколаївців? Ну, прежде всего, эта рыба символізирует наш край южный, да, вот, и очень такой символический момент, что в свое время, когда были военные годы, было тяжело очень людям, она спасла многим жизни от голода, спаслись люди, поэтому оно как бы исторически есть такая вот подоплека памяти, что это очень ценно для нашего города, и как бы, ну, такое, хотелось создать такую вот именно теплую, хорошую скульптуру, чтобы она, ну, как бы давала хорошее настроение и память о том, что было. Про важливість для міста, я думаю, нам розкаже пан Юрій, тому що ви відповідаєте за культурну спадщину на Миколаївщині. І ось чому у вашого відділу виникла така ідея допомогти створенню цієї скульптури? Ну, взагалі, я коли йшов на конкурс начальника управління, я казав те, що місто обов'язково повинно за бюджетні кошти, за кошти містян теж прикрашати місто. Це не тільки ті скульптури, які дарують меценати, або там політичні партії, або ще хтось. Повинно місто заботитися о тому, щоб був якийсь, ну, зовнішній вигляд. І тому мені здається, що ця скульптура – це перша така ластівка у міському бюджеті за останні роки. І дуже, дуже цікаво те, що на самій скульптурі і на постаменті нема прізвищ. Які, ну, в останні роки, будемо казати так, дуже часто з'являлися на пам'ятниках як дарунки від якихось конкретних людей. Зараз це подарунок від містян. Від містян, тому і, ну, ця скульптура – це, ну, така прикраса міста у, ну, у декілька образах. І тому я вважаю, що, ну, це, по-перше, це фотозона, яка з'являється, тому що зараз ми повинні розуміти, що якщо людина приходить кудись для того, щоб, ну, зафіксувати свою присутність на тому місці, то це місто стає таким, ну, привабливим для інших людей. Тому на 8-му причалі вона з'явилась, і там буде і така прогулочна вулиця, і свята, і взагалі він завжди буде у центрі уваги. Що можна сказати, що це вже нова візитівка Миколаєва, тому що коли приїжджають гості до Миколаївщини, саме до Миколаєва, кажуть, ну, Миколаїв, ми знаємо чим, пам'ятник Фалєєву, набережна, пам'ятник Святому Миколаю, і все. На цьому фотозони завершуються для жителів міста, а тепер з'являється щось нове. Ну, буде він візитівкою чи ні, це час нам покаже, але взагалі поява таких скульптур і не в центрі міста, а в різних куточках міста, це, ну, дуже добре явище.
як на мене. Ви сказали, перша ластівка. Тож можна очікувати, що буде продовження і відкриття нових і нових і нових скульптур з вашою допомогою. Ну, в програмі нашого управління, в програмі «Культура» є така вже строка, і це вже перша скульптура. І ми будемо продовжувати, але зараз стає, ну, ця скульптура вже була замислена 3 роки тому. Тому ми тільки доєдналися до цієї ідеї, і місто профінансувало створення цієї скульптури. Але що робити завтра, ми будемо думати, будемо збирати думки, які скульптури ставити, або ще якісь арт-об'єкти. Це, ну, не обов'язково буде там якісь там політичні діячі, історичні діячі, або там якісь там фантастичні звіри. Це може бути якийсь там, ну, витвір мистецтва, який взагалі прикрасить місто якимсь там новим духом, новим змістом. Пане Вікторе, ви сказали, 3 роки створювала скульптура. Для створення ось такого виду скульптури це нормальний проміжок часу, чи, можливо, трошки задовгий і виникали якісь складнощі у її створенні? 3 года за него ожидания, потому что я эскизы сделал достаточно быстро, а потом был промежуток 3 года, пока, ну, все это сформировалось, так сказать. Вот. И когда реально уже я приступил работать над глиняной моделью, то нам за него примерно около 2 месяцев работы непосредственно над объемной глиняной моделью, и где-то месяц за него на отливку бронзы. То есть это конкретно работа займет 3 месяца, если так вот считать по затрату времени. Для кожного скульптора ставлення його до його роботи буває різне. Для декого це ще одна нова робота, яка вийшла з-під пера, з-під крила. Для декого це не наша дитина, яку виховуєш, і потім споглядаєш за її розвитком, вже як на неї дивляться інші гості міста, миколаївці. Для вас ця скульптура що означає? Ну, для мене всі произведення, які я роблю, це якби, ну, дуже... всегда относишься к этому с любовью и теплотой, потому что в это вхаживается душа, любовь, умение, мастерство, поэтому равнодушным оно никогда не оставляет. Вот. И очень приятно, что эта работа получила воплощение в материале, и она будет радовать горожан, гостей города. Вот. Поэтому это очень здорово. Урочисте відкриття вже відбулось. Поділіться, можливо, вашими якимись емоціями від відкриття вашої роботи. Ну, открытие прошло очень хорошо, прекрасное впечатление, очень много людей пришло, друзей, очень прекрасная атмосфера была создана, очень прекрасная организация была сделана благодаря всем вот присутствующим здесь. Вот, человек меня не даст соврать, чтобы было все багато замечательно. Людей, багато людей, да, попрацювало. Ну, да, да, очень было хорошо, все отлично прошло. Пане Юрію, ну, я так розумію, що за організацію відкриття відповідала і ваша команда. Тож поділіться, як відбулося відкриття скульптури і як миколаївці сприйняли нову фотозону, нову скульптуру, нову цікавинку, родзинку. Ну, мені здається, було багато людей, інтерес був дуже, дуже високий, прийшли цілими класами. Прийшла учителька і привела весь свій клас. Тому мені відкриття, здається, мені було таке теплим, можна сказати так, теплим. Були всі люди, які, ну, розуміють, що відбувалося, що на цьому місті колись був Варварівський міст, старий наплавний, і Володимир Пучков, журналіст, поет, і про це і казав, що він, коли був хлопчиком, він у такому ж вигляді, на цьому ж місці, на Варварівському мості, ну, головних цих бичків. Тому мені здається, що ця скульптура – це така, це такий образ нашого міста і образ нашого суспільства і нашої громади миколаївської. Такий він хлопчик, він не маленький, але не дорослий. Він колись щось і погане робить, але він розуміє, що це погано. Він замислюється, що буде далі. Він він трудяга, він пішов по рибу, він годує кота або там свою родину. Ну, це таке наше місто, воно таке і є. Пане Вікторе, а ось чи був прототип у цього хлопчика, можливо, з когось робили скульптуру? Ну, прототип сперва, ну, как бы, когда я работал над эскизом, я особо не задумывался, какой будет прототип. Ну, а когда как раз в 3 года прошло, мой сын подрос, и он как раз и по росту, и по образу очень хорошо подходил. Поэтому он прекрасно подошел к этому образу, я сделал с него как бы
Три роки ви йшли до реалізації цієї скульптури, і ось за допомогою міської влади це здійснилося, і скульптура дійсно варта уваги. Чи надихнуло вас це на створення нових скульптур? Ну, завжди. Ну, як би, завжди приходять ідеї, навіть в процесі створення цієї роботи мені багато прийшло нових мислей, які можна реалізовувати і робити дуже цікаві речі. Тобто, це якби завжди цікаво, завжди нові мислі приходять. Тому можна працювати далі. У нас ранкова програма, і просто так ми вас не відпустимо. Хочеться від вас побажання для миколаївців, які у таку ранню днину також прокинулись разом з вами. Ви з ними поділились відкриттям нової скульптури. Вони з вами діляться теплом своїх емоцій глядацьких. Тож зараз хочеться від вас трошки побажань для їхнього гарного ранку. Ну, хочеться побажати нашим горожанам, нашому городу, щоб завжди царів мир в нашому городі, спокійствие, любов, тепло, забота друг о друге. Щоб ми завжди пам'ятали о настоящих людських цінностях, не забували об этом ніколи. От, щоб все було у всіх хорошо, всі були здорові і щоб все було прекрасно. Ну, я хочу побажати, щоб цей понеділок, хоч і кажуть, що понеділок день тяжкий, побажати, щоб цей понеділок став початком доброї та нетяжкого тижня. Дякуємо вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Вам також від миколаївців та жителів області гарного дня, позитивного дня і гарного ранку.